Прошка, да, ты прошка. Таня, два собок у шоки. Цей собі трандикає тут, а цей собі. Каже, що він прошка. Та я знаю, що ти прошка. Ну, некоторі пишуть, що ти дівчинка. Ну, мені яка різниця, дівчинка чи мальчик. Зато хоч і дівчинка, ну, говоряща я. І це я вже довольна. Хай у когось забалакає дівчинка. Ну, так, конечно, я тоже буду довольна. А то пишут, девочки не говорят. Ну, если у меня девочка, то что-то она говорит. То ж, наверное, так разбираются, как и я. Да? Девочка и мальчик. Будешь девочка, значит, будешь Проня. Мальчик, значит, Прошка. Нам все равно, любить мы тебя не перестанем. Я не разбираюсь, чи девочка, чи мальчик. Я поверила тогда, что у меня девочка из Ромки получилась ромашка. Тогда, когда она снесла яйцо, вот тогда я и поверила, что это у меня девочка. А так, обидва болтуна. Ось болтає. І ось. Багато знає, чого каже. Каже прошка птічка, прошечка, лапочка. Молодець. Ну, тільки ж ти помовчи тоді, коли вже старший розмовляє. Прошка, помовчи. Да, ти прошка, да, ти кажеш прошка. Да, прошка. Я мало з ним займаюся, все займається Гешка. А він сидить, слухає, може цілий день на клітці просидіти і прослухати, що він каже. А цей не замовкає ні на минуту. А що дівчинка наша красавиця там робить? Вона й травку щипає, і чуміза там лежить. Кушай, дівчинка моя красавиця, кушай. Ось у корм стоїть. Ось у Таня ягод вам принесла калини. Не хочу тісти, не хочу. Не яблука, нічого не хочу тісти. Ну все, тічулечки, красотулечки. Пока-пока, болтайте. Мальчики, дівчинки, нам все равно. Привіт всім від нас. Я вас люблю.